Необхідно спростити вираз. Для його спрощення вирази під коренем в чисельнику та знаменнику представимо у вигляді квадратів. Переписуємо. Мінус 8 m куб в четвертому ділено на k квадрат. Замість 625 пишемо 25. Корінь з k в 30-му, k в 15-му. Помножити на p в 20-му і все це у квадраті. В знаменнику корінь зі 144 – 12, множено на m6 під коренем m куб. І все це у квадраті. Оскільки під коренем у нас знаходяться вирази у квадраті, то це рівносильно тому, що ці вирази будуть під модулем. Це дорівнює мінус 8 m куб p в четвертому, ділено на k квадрат, множимо. В чисельнику у нас 25k в 15-му p в 20-му по модулю. В знаменнику 12 m куб по модулю. Щоб розкрити модулі, ми оцінимо підмодульні вирази. 25 у нас зі знаком плюс, k в нас більше нуля, тому в 15-му степені також більше нуля. P в парному степені, тож плюс. 12 у нас додатнє, m в нас менше нуля, в непарному степені також буде менше нуля. Тобто модуль в чисельнику розкриваємо зі знаком плюс, модуль в знаменнику зі знаком мінус. Це дорівнює мінус 8 m куб p в четвертому, ділено на k в квадраті, множимо, розкриваємо модуль зі знаком плюс, 25k в 15-му, p в 20-му, а в знаменнику зі знаком мінус, мінус 12 m куб. Виконаємо дію множення. Можна скоротити m куб, можна скоротити мінус. Спочатку скоротимо коефіцієнти. 8, 12 можна скоротити на 4, тож в чисельнику буде 2. 25 не скорочується, множимо на 25. В знаменнику в нас мінуси ми скоротили, 12 ділимо на 4, 3. m куб скорочується, p в четвертому помножити на p в 20-му, це p у 24-му. K квадрат і K в 15-му степені можна скоротити на K квадрат. Тож знаменнику в нас K не буде. В чисельнику K в 13-му степені. Зведемо подібні доданки. Помножимо 2 на 25 – 50. P в 24-му. K в 13-му. Знаменник у нас число 3. Таким чином ми скоротили наш вираз і отримали відповідь 50 p в 24-му, k в 13-му ділено на 3. Завдання вирішено.